Ремені, кишені для бронежилета і спецодяг. Підприємство на Буковині шиє військову амуніцію. На початку Великої війни Лариса Зваричук розпочала власну справу, щоб допомогти українським захисникам. Зараз, завдяки програмі «Є-робота», їй вдалося розширити своє виробництво. Загалом, лише цьогоріч на Буковині державними грантами скористалися вже майже 100 підприємців. З якими проблемами вони стикнулися, розкаже Ольга Лучик. Кравчині занурені в роботу. Олена працює над елементами для розвантажувальних систем. Скільки відшила, жінка вже не порахує. Це закріпочний автомат, робимо клапана для розгрузочного пояса. Дівчата дають заготовки, ми їх закладаємо в матрицю, в процесі перевіряємо сам автомат, як він працює. І так цілий день. Ми ж не можемо залишити їх, правильно, це ж для них. Це підприємство запрацювало у Сторожинецькій громаді у березні 2022-го. Лариса Зваричук пригадує, як приїхала з Києва до Буковини і вирішила допомагати нашим воїнам. З нуля відкрити власну справу було нелегко. Спершу мала лише 4 швейні машинки, згодом придбала ще декілька. А потім подалася на грантову програму «Є-робота». Грант дуже маленький, там 250 тисяч. Ми просто взяли на пробу подивитися, як це, як ми справимося. Купили там 10 машинок і одну спецмашину. Зараз тут же кілька цехів з пошиття військової амуніції і кілька десят кравчинь. 20-річна Світлана на фабриці з дня її відкриття. Спершу як швачка, нині технолог. Дівчина показує вироби підприємства, одяг та спорядження. Це пояс розгрузочний з молями, сумка індивідуальна для кожного солдата. Шили ми також і костюми, куртки, шили чехли теж на каски, портулейки. Роботу ділять на багато етапів. Кожна працівниця робить своє. Вероніка має справу з лазерним верстатом. До цього ми різали вручну, ну, звичайним ножем для різки. Ну, і входило не дуже, а цим дуже, ну, все ідеально, все дуже добре. Тут все в комп'ютері. Він не робить ніяких помилок. У підприємства є замовлення і від держави, і від приватних організацій. Тому в планах розширення асортименту та створення нових робочих місць. Хочемо зробити свій бренд. Напевно, нам потрібно буде зробити якісь деталі. От у нас є молодий колектив, вони зараз будуть розробляти. Може, будемо приймати участь у грантах по навчанню. Загалом від минулого року мікрогрантом скористалися понад 300 буковинців, які загалом отримали майже 100 мільйонів гривень. І у Чернівецькій області вдалося створити майже 1000 нових робочих місць. Де ви закуповуєте напівфабрикати? Переважна більшість – це у нас беруть на відкриття та розширення грантів підприємницької діяльності. Це в сфері торгівлі та, як не дивно, ремонту автотранспорту. Оце от у нас такі лідери. На другому місці – це наша сфера громадського харчування, це наші пекарні, кав'ярні. Цьогоріч на Буковині є вже 60 позитивних рішень за урядовою програмою. 10 підприємців відкриють свою справу вперше, а решта розширюють бізнес. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».